чергова спроба прихильниками ПЦУ захоплення Преображенського храму Української Православної Церкви у селі Лука Мелешківська Вінницького району. Події відбувались 30 червня 2019 року. Приблизно о 9:20 розпочалась активна фаза захоплення храму прибічниками ПЦУ, де в цей час проходила божественна служба, літургія. Молились прихожани та гості храму. Чи не є це злочином згідно статті 181 Кримінального кодексу України «Перешкодження здійсненню релігійного обряду»? Прихожанка ПЦУ зі словами «Слава Ісусу Христу» жбурнула камінь у оператора, пошкодивши йому телефон. Нині Боже, помілуй нас грішних, Господи, Ісусе Христе, Сині Боже, помілуй нас грішних, Господи, Ісусе Христе, Сині Боже, помілуй. Відчувається різкий запах спиртного. Прихильники ПЦУ поливають братію горілкою. Боже, помилуй нас грішних, Господи, Ісусе Христе, Сині Боже, помилуй нас грішних. Силою вирвали брата із захисту та почали його штовхати в різні боки. Жінка замахується шматком дерев'яного бруска, намагаючись чи вдарити, чи кинути. Прихожани ПЦУ співають гімн України. Перестаньте! Ви ж православні! Ну, давай! Зараз біля тюрму! Моментально біля тюрму! Давай! Після суда будуть документи, будемо говорити. Суд буде 2 числа. Прихильники ПЦУ обливають водою захисників церкви. Спасибо, Господь! Это все не водкой. Хорошо, тут раз водкой был. В прошлый раз горилкой уплывал. Господи, Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас грешных. Господи, Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас грешных. Господи, Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас грешных. Після спілкування з жінкою
п'ятеро молодиків, ймовірно з Нацкорпусу, вирішує діяти якось рішучіше. Прихильники ПЦУ співають українські пісні. Сині Божий, помілуй нас грішних, Господи, Ісусе Христе, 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 Сині Божий, помілуй нас грішних. Активістка знову поливає братію водою під оплески прибічників ПЦУ. Помилуй нас грішних, Господи, Спасибо, Господь. Нехай Господь вас спасає. Спасибо, Господь. Віктор Чверкун вже прийняв рішення. В нього пошкоджена рука, тому її підв'язують. Хоча до цього часу цього не робили. Черговий раз викрики «Ганьба!». Ісусе Христе, Сині Божий, помилуй нас грішних, Господи. Ісусе Христе, Сині Божий, помилуй нас грішних, Господи. Ісусе Христе, Сині Божий, помилуй нас грішних, Господи, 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 Сині Божий, помилуй нас грішних, Господи, Ісусе Христе, Сині Божий, помилуй нас грішних, Господи, Ісусе Христе, Сині Божий, помилуй нас грішних. А ось горить. Вас горить все. Вас все горить. От вас все горить. Для вас, для вас. Для вас. Ісусе Христе, Сині Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сині Божий, помилуй нас грішних. Зліва на задньому плані прихожанин храму несе воду у пластиковій пляшці із недільної школи. Його не пускають прибічники ПЦУ. Він повертається та кидає з пересердя пляшкою об сходи. Чомусь це викликає бурхливу радість прихожан ПЦУ. Я хочу, чтобы я был.
Віктор Чверкун, як він стверджує, з травмованою рукою, одягнувши ризи, відслуживши, потім їх знявши, все-таки вирішує подати заяву до поліції, що відбувається на лавочці біля храму. На запитання віруючих, де ваш хрестик, жінка відповідає зовсім не по-християнськи. Тетю, де ваш хрестик? Тетю, де ваш хрестик? Де ваш хрестик? Де, а де ваш хрестик? У мене на мені. На мені. А де ваш? Покажіть. Покажіть. А де ваш хрестик, що у церкві йде? Відніть хрест, а потім не хрест. Ви православна чи я? А де у вас хрест? На шоп! А, то це у вас? То це прекрасно. Ви тому кому молитесь? Хрест! Не беріть на горло, спокійніше. Ви ж християни. Поліція рухається ліворуч. Прихильники ПЦУ пробують зламати двері в приміщення недільної школи. Поліцію не допускають вище по східцях. Даже поліцію не пускає, дивіться, які християни, поліцію не пускає. Прихильники ПЦУ починають шарпати чоловіка, витягувати його з натовпу. І таки порвали йому куртку. Поліція, що ж ви робите? Поліція, куди ви дивите? Дивіться, що це робиться. Дивіться, що ви робите? Що ви робите? Поліція, що ви робите? Виконуйте свої обов'язки. Поліція, чоловіка вбивають. Заберіть його, сволочі. Заберіть його, провокатори звідси. На провокатори вбивають. Ми жінок, вони без Христа, як у церкву. Без Христа в церкву. Ймовірно, представники нацкорпусу, вибравши підходящий момент, намагаються спровокувати бійку. Якщо ми матеріально відповідаємо, вони в них немає ніякого документу. Немає ніякого. Вони їздили. Нормально мають. Вони їздили подавати на всі документи. Немає ніякого. Немає. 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 А яка тобі різниця? Нормальна татуїровка? Николай, пожалуйста, Николай. На території храму багато прихильників ПЦУ.
Вони заблокували фіртку та ворота храму, не пускаючи віруючих на територію. Боже, помилуй нас грішних, Господи Ісусе Христе, Сині Боже, помилуй нас грішних, Господи Ісусе Христе, Сині Боже, помилуй нас грішних, Господи Ісусе Христе. В подальшому події розвивались таким чином. Прибічниками ПЦУ були заблоковані всі підходи до храму. Згодом вони, зламавши двері, увійшли до недільної школи, де прихожани храму приготували трапезу. Продовжувались провокації в різних місцях храмової території, аби змусити захисників відійти від входу до храму. Скориставшись неуважністю членів ПЦУ, на територію храму буквально прорвалась допомога від християн з інших храмів. Під час цього постраждали деякі браття. Кількість прихожан у ПЦ почала збільшуватись. Молитвений спів став гучнішим. В подальшому провокацій вже майже не було. Привезені із інших сіл прибічники ПЦУ, СЦУ нарешті розійшлися. На території храму наступив спокій.